Я хочу привітати всіх вас і представників громади, представників релігійних конфесій. Хочу подякувати кожному з вас, що ви знайшли час прийти на зустріч. Я впевнений, що кожна конфесія робить значний внесок в добрі справи. Ті проблеми, які сьогодні є перед Києвом, перед нашою державою, ми повинні вирішувати. Вирішувати з громадами. Ми домовились створити координаційний центр, в який будуть входити різні конфесії, церкви, де ми можемо надати допомогу тим людям, які потребують. Ми маємо десятки тисяч переселенців, які потребують соціальної адаптації, роботи, допомоги. І в цьому напрямку, на жаль, сили адміністрації чи мерії, вони обмежені. Без співпраці з громадою, з громадськістю, з церквами, з конфесіями, це буде дуже тяжко зробити. Тому дуже важливо мати цей контакт, тому координати наші дії, вирішувати ті проблеми, виклики, які на сьогоднішній день є перед суспільством, перед нашим містом.